На площі фестивальній збирається молодь. Це дошкільнята, учні загальноосвітніх шкіл та студенти. По всіх закладах освіти сьогодні пройдуть схожі акції. І гасло цієї акції «Вишиванка об'єднує всіх». Навколо фонтану вишукались хлопці з українськими прапорами. Учасники готуються до флешмобу. Всі в вишиванках. Сьогодні я в народній вишиванці. Пробула сьогодні, щоб станцювати флешмоб разом з іншими на тему української вишиванки. Для мене це символ України, української мови, українського народу. Він означає патріотизм людини. Танець був не дуже складний, танцювали багато людей. Мені сподобалось, да, дуже. Тому що багато позитиву, танцювало багато людей, всі сміялися, раділи. Після танцю почався концерт. Під час заходу люди могли ознайомитися з виставками народної ужиткової творчості учнів різних шкільних та позашкільних навчальних закладів. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.